Сокіл або Джура – все українська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. Це така патріотична гра, вона, можна сказати, є за наказом Міністерства освіти, і відповідно вже наше розпорядження є військово-патріотичне навчання, таке змагання, покликане об'єднувати учнів, згуртувати учнів, перш за все патріотизм, любові до нашого міста, любові до України. Ця система роботи, вона є щорічна, вона є системна, вона є щоденна. Однак в такому аспекті гра проводиться раз на 2 роки. У Хості пройшов перший міський етап гри, переможці якого змагатимуться у 2-му обласному вже в червні. Кожен навчальний заклад мав свою команду та ройові атрибути – девіз та клич. Наш девіз – від народження до тризні на захисті вітчизни. Враження цікаві, це досить пізнавальна гра, виховує сильний характер. Дуже багато позитиву, багато друзів з різних шкіл. Ну, це якби не змагання, а дуже хороше проведення часу. Дуже подобається. Змагання шкіл міста тривали протягом 3 днів. Місце локації щоденно змінювалося, а програма заходу була щоразу насиченою. Програмою першого дня було передбачено проведення військово-спортивного поряду. Тобто це стройова підготовка, це елементи предмету захист вітчизни, це зборка-розборка автомату Калашникова, це були спортивні змагання, це козацький шлях, це гра рятівник. 2-й день гри передбачав спортивні орієнтування, гру «Терновий шлях» та квест. А вже 3-го заключного конкурсного дня учасники брали участь в інтелектуальній грі вікторині «Відун» та демонстрували художньо-мистецькі навички. Обернись! Більшість колективу школи і учнів було задіяно до підготовки до цієї гри. Наша команда, одна з кращих, прийняла участь цього року у міських змаганнях. Хотілося б вірити, що покажуть вони хороший результат. 3 дні минули як одна мить, адже гра була цікавою та запеклою. Власне, суддівська колегія підбила підсумки та визначила переможця. Відтак, 1-е місце судді присудили Рою Гайдамаки, школа номер 5. 2-ге посіли побратими, 4-та школа. І 3-ми стали отамани гімназії-інтернат. Ця гра буде мати 3 основні розділи – джура-сокіл, джура-прикордонник і джура-десантник. Хуст введений також у список тих команд, які мають приймати участь у грі джура-прикордонник, оскільки ми є район, який є прикордонний. Тому необхідно було виділити кошти в міському бюджеті для того, щоб команда мала взяти можливість у таких змаганнях у великих мостах.